Минає будівлі та маневрує між недобудовами. Студент першого курсу фахового коледжу Східноєвропейського університету Антон Бушмін каже, так навчається керувати FPV-дроном. Я небагато з ним працював. Вона не сьогодні я би сів, так нормально, щоб політати. Та перш ніж взяти до рук справжній дрон, каже, тренується на симуляторі польоту. Якщо так посидіти, привчитися, то нормально буде. Я не знаю, чим це мені допоможе в майбутньому, але як новий досвід, то в принципі прикольно. Також на цих симуляторах студенти зможуть навчитися керувати такими мікродронами. Але це пізніше, говорить інструктор Михайло Андрущенко. Це вже більш такий вищий рівень самокерування, тобто спочатку легше на якихось важких дронах навчитися, а потім вже на якихось менших. Говорить, вчитися керувати дронами віртуально, матеріально вигідніше. Навчатися одразу на дронах – це доволі дороге задоволення, тому що можна дуже легко його розбити, тому дуже радять спочатку пролетіти на симуляторі хоча б 1-10. Від реального керування дроном цей симулятор, каже інструктор, відрізняється відсутністю окулярів на учневі. Це абсолютно майже те саме, що керувати дроном. Єдине, що, звісно, кожен дрон по своїм характеристикам відрізняється. Керувати дронами студенти навчаються з другого семестру цього року, говорить директорка фахового коледжу Східноєвропейського університету Анна Новак. Ми перший заклад регіону, який впроваджує інноваційні технології по викладанню захисту України з використанням сегменту власне навчання польотів дронів. Додає, нині студенти мають можливість справлятися на 4 навчальних симуляторах. Ми ділимося досвідом, ми демонструємо наші вміння, навички, ми залучаємо активну учнівську молодь. Ну, я сподіваюся, що найближчим часом на державному рівні ця програма буде закріплена і буде впроваджуватися в усіх освітніх закладах. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.